Замість змагань бойові завдання в Івано-Франківську презентували проєкт «Реквієм. Янголи спорту». На фотовиставці зібрано більше сотні історій спортсменів, які загинули під час російсько-української війни. Детальніше у сюжеті моїх колег. Вони загинули від рук загарбника. Тренери, призери чемпіонатів Європи, світу та України. А ще ті, хто тільки розпочинав свій спортивний шлях. Саме їхні історії зібрані у фотопроєкті «Реквієм. Янголи спорту». На жаль, цей проєкт є. Ми б дуже хотіли, щоб його не було. І ми дуже віримо в те, що він дуже швидко завершиться. Але щодня ці історії доповнюються і, звичайно, ми віримо в те, що він швидко закінчиться і швидко закінчиться швидкою перемогою. Проєкт стартував у квітні, і з того часу організатори ініціативи представили його у 4 містах України. Ми почали в Києві, а в жовтні ми були в Житомирі, в Рівному, у Львові. Ми хочемо, щоб їх побачили люди, і головна мета – це вшанувати пам'ять бійців, добровольців, спортсменів, які віддали своє життя і які є прикладами для інших. Серед більше сотні історій – 8 про прикарпатських спортсменів-героїв. На жаль, це є досить такий складний захід, він болючий для родин, які втратили своїх найближчих, найрідніших, він складний для нас з кожної сфери. І спортивна сфера також, де загинуло багато спортсменів. Це наші янголи, сьогодні присутні їхні родини. І ми, звичайно, що будемо завжди робити все для того, щоб підтримати родину. За Україну з Прикарпаття загинули Роман Круховський, Василь Дрогомирецький, Тарас Стахів, Любомир Феденяк, Юрій Царик, Анатолій Розвадовський, Володимир Волощук та Олександр Іваньков, який на війні був з 2017 року. Він був дуже мужній, хоробрим, чесним. Для нього чесність – це було саме головне. Був дуже добрий і він йшов до своєї цілі. І ціль – це було теж, добився майстром спорту по боксу, потім він захотів служити в СБУ «Альфа», він теж цього добився сам, ніхто йому не допомагав, він йшов до своєї цілі. Я дуже пишаюсь своїм сином, що він віддав саме найкраще це життя за батьківщину. Уже в лютому проєкт «Янголи спорту» планують презентувати у Харкові.